положил, короче, этот некрасивый рот, ужасно. Руслан красавчик. От я реально погоджуюсь, Руслан красавчик. Він, звісно, трохи такий сладенький, цей Русик, але я вболіваю за нього. Зараз, от серйозно, таке саме забабахую, таку саму смачну страву, це що в холодильнику, тому піду дивитися, чи в мене є там цукіні, шпінат, всяка така штука, але я впевнений, що страва буде неймовірно смачна. Пішли. Ну, на жаль, в себе в холодильнику я не знайшов батат, цукіні і шпинат, проте я знайшов дуже круті інгредієнти. Творог і, найголовніше, тиква, гарбуз з тьощиного огороду. Я думаю, це буде щось на кшталт пирога або запіканки, ну подивимось, буде трохи шаманити. Приступаємо до роботи. Отже, нам знадобиться пів кілограма творогу, декілька столових ложечок цукру, так само манки, 2 яйця, ну і, звичайно ж, сам гарбуз. Розпочнемо нашу магію приготування з очищення гарбуза і його випікання. Друзяки, хочете прикол? Гарбуз, як і кавун, і, до речі, як і помідор, офіційно, як стверджують ботаніки, це ягода. Але, друзі, не треба додавати її до фруктових салатів. Хоча мені казали, що є сорт гарбуза, який дуже схожий на смак з персиком. Тому, в принципі, можна поекспериментувати. Нашу супер молодильну ягідку відправляємо в наш солярій при температурі 190-200 градусів на 20-30 хвилин. Коротше, до готовності. Загоряємо лише. Ну, як ви зрозуміли, зірка мого кулінарного проєкту є моя теща, тому що в неї є огород і вона постійна жертва акцій супермаркетів. А також висловлюю подяку сайту AliExpress за його супер новинку, ось такий от термокилимок, який я використовую замість пергаментного паперу. До пів кілограма творогу ми додаємо 3 столових ложки цукру, 2 столових ложки манної крупи і 1 яйце. Всю цю масу треба збити блендером. Маса має бути пухкесенька, як сіднички Кім Кардашян. В мене поки що тільки Настя Кам'янських. Ні, Оля Полякова. Ще трошки буде Кім. Наш ідеальний гарбуз, як кажуть, альденте, готовий для того, щоб його збили блендером. В нашу масу з гарбуза додаємо так само 3 ложечки цукру і, не повірите, 2 ложечки манної крупи і 1 яєчко. 2 маси в нас готові. Беремо форму, в мене є тільки така, тому без варіантів. Ось такий круглесенький килимок з AliExpress. Ставимо. Якщо у вас його немає, то пергаментний папір треба змастити вершковим маслом. І викладаємо прошарками. Перший прошарок готовий. Можете в творог додавати родзинки, курагу, горішки. Секунду. Іра, в нас є родзинки? Нема, то буде отак. Має бути також смачно. Наступний прошарок, звичайно ж, гарбуз. Ну, в ідеалі мають бути рівнесенькі прошарки. Гарбуз, творог. Гарбуз, творог. Що за чим ви там собі розбираєтеся, скільки у вас є маси. В мене вийшло якось так собі, але я впевнений, що буде дуже смачно. Духовка 190 градусів, 20-30 хвилиночок. Поїхали! В мене пройшло 35 хвилиночок і дістаємо наш пиріг чи запіканку. Слухай! Оце він піднявся. Як, знаєш, як виробники масок під час коронавірусу. Ну, виглядає круто.
хочу сказати, я чесно думав, що не вдасться так, ось ці прошарки, але не все так і погано. Буквально за 30 хвилиночок ось такий пиріг, запіканочка готова. Всім смачного, тисни лайк, колокольчики.